Специфіка картечних вправ в тому, що в цих вправах застосовуються, крім металевих мішеней, застосовуються ще й паперові мішені. І ці паперові мішені – це в нас в Україні традиційно вже мішені формату А4, тобто досить невеликі. Для заліку влучення в мішень, для того, щоб було зараховано обстріл мішені і максимальні бали нараховані, потрібно влучити мішень двома картечинами. У мене їх зараз в мобої 9. От. Власне, здається, задача не складна, але необхідно дуже добре знати характеристики конкретно свого боєприпасу, характеристики дульного звуження, розліт цих 9 картечин на різні дистанції, от, особливо, якщо у вас в справі будуть штрафні мішені стояти поряд з основними заліками.